Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Гарна лялька – прикраса будь-якого інтер'єру. А якщо вона ще схожа на вас, то це вдвічі приємніше. Сьогодні будемо говорити про авторську ляльку з Оленою Лозовою, майстриною, учасницею міжнародної виставки «Модна лялька». І я дуже рада вас бачити сьогодні в нашій студії. Пані Олено, я знаю, який творчий шлях вам вдалося пройти, скільки всього зробити, і за увесь цей час плідної роботи ви змогли навіть взяти участь у міжнародній виставці. Тобто це вже такі високі результати. Можна сказати, що ваші ляльки, вони подобаються глядачеві, і ще плюс глядач може оцінити їх за якістю виконаної роботи. Тому мы сегодня с вами про это и поговорим. Я очень рада вас приветствовать, потому что мне очень приятно, что вы меня пригласили с моими куколками. За них с удовольствием расскажу много всего интересного. Так, ну, ляльки зараз насправді дуже популярні, і повертається мода мати гарну ляльку себе в оселі. Ще є така мода на авторську, на портретну ляльку. Це та лялька, яка схожа на вас. І, звичайно, дуже добре, коли з'являються якісь елементи, які схожі, передають характер власника, і насправді хочеться мати вдома таку ляльку. Тут у нас є ляльки, які відображають навіть і характери, я дивлюсь, тут різні професії навіть є. Так, це виходить, у мене тут різні стилі кукол. Вот эти куколки, это стиль Тильда, всем известно, это придумала ее, этот стиль норвежская художница и дизайнер Тони Финнангер, это весь, всем известный стиль Тильда, они, конечно, очень, как бы, больше интерьерные, но у каждого есть тоже своя функция, вот, допустим, банный ангел, он помогает себя приводить в порядок утром, вечером, в общем, радует тебя каждый, как бы, день. Ну, и, соответственно, поваренок, он тоже как бы радует на кухню своих, тоже домашних, тех, кто любит готовить. Надзвичайно гарні. А вот эти куколки, которые с такими круглыми головками, это больше, они их тоже называют Тильда, потому что у них в основном личка, у них два глазика и румяшки. Поэтому они как бы обозначены, у них нет глаз, и они как бы их тоже приписывают к стилю Тильда. Ну, на самом-то деле, они совершенно разные, и их, ну, как бы делать по-разному, и у каждого свои есть секреты по исполнению каждой куклы. Вы уже, мабуть, за весь цей час віднайшли для себе секрети, и, можливо, в когось питали, так, якісь були такі творчі зустрічі, коли ви могли допитати, як же ж зробити якийсь, можливо, елемент, який довго не вдавалося. Ну, многие вещи, конечно, приходится путем проб и ошибок. Очень много я, конечно, изучаю. Что-то получается, что-то не очень получается. Приходится, конечно, у кого-то, если есть возможность, спрашивать. Но на самом-то деле очень полезно вот ездить по выставкам. Так как вы уже сказали, я была на выставке «Модная лялька» в 2019 году. Поэтому я очень рада, что я туда попала. Это огромная международная выставка. Там очень талантливые мастера. На самом-то деле там... Еще відбір. Не просто так туди потрапити. Насправді, трошки можна розповісти про те, як, ну, же скажем, відбувається це. Скажем чесно, туди може поїхати кожен, але зная уровень тої виставки, звісно, мастер должен как бы осознательно понимать, что осознавать, что он едет на такой уровень этой выставки. А знаєте, готуватись треба. Ну, насправді, це так само, як на будь-яких конкурсах. Може кожен, звісно ж, може, але для того, щоб отримати, хоча б вийти на якийсь щабель, да, найнижчий, то для того потрібно зробити дуже багато усього. Да, надо постійно к тому уровню. Конечно, есть выставки за границей, это все у меня, конечно, мечты такие есть, хочется поехать, поучаствовать уже на заграничной выставке, ну, еще учиться надо, еще, конечно, идти дальше, нарабатывать, конечно, опыт и коллекции, в общем, продумывать, то есть это еще все в перспективе, все в будущем. Вот, ну, я очень счастлива, что поехала, мне очень там понравились, ну, абсолютно все куклы, все очень талантливые, познакомились мы с невероятными мастерами, и мы с ними сейчас поддерживаем отношения, они тоже делятся секретами, как бы щедро, и это очень приятно, потому что некоторые вещи, ну, в интернете, как обычно, люди любят сейчас много изучать именно в интернете, все равно
живое общение, это как бы живое общение. Всегда Звичайно. Можно спросить и чуть ли так на пальцах не показать и не рассказать. Это действительно очень здорово. Я хочу зараз ближче познайомити наших глядачів з ляльками. Візьму першу, яка стоїть поблизу. От вона. Це просто неймовірні роботи, і я хочу, щоб ви побачили їх ближче до себе. Да, це більш така інтер'єрна куколка. Її, звісно, краще вот украсить комод, где-то в комнате поставить. То есть ее, конечно, расчесывать уже нельзя, потому что такие волосы очень пышные. Яка в ней сукня неимоверна, да, я бы себе теж хотела. Используются специальные ткани, это японские хлопки, они текстурные, очень интересные. Я их, конечно, заказываю в специальных магазинах для кукол, для тех, кто шьет там. Приобретають ткані. Поэтому... Надзвичайно гарні ляльки виходять. І тут ще, знаєте, видно цей рівень, коли ти дивишся на маленькі деталі, і ти бачиш, наскільки все пропрацьовано. Оцей ведмедик, так, який в неї є в цій ляльці, оті маленькі шовчики, які тут всі дуже охайно розроблені. Так? І коли чи дитина, чи це доросла людина буде, вона буде розглядати ляльку, а звичайно ж, якщо лялька потрапляє до вас, ви вже її власник, то звичайно ви дивитесь на усі елементи і помічаєте дещо там так чи не так. Так? Тобто якість дуже важлива в таких роботах. І кропітка робота насправді дуже кропітка. Я ще покажу позаду, покажу, як вона виглядає. Подивіться, тут є ще у неї тут і застібка, і такі елементи декору присутні. Тобто усе, що потрібно, все, що приховане від наших очей, ми можемо роздивитися і побачити, відкрити для себе ще якісь такі нові, дуже приємні елементи, яких ми до того не бачили. Ось така от лялечка. Так? Вона, я так дивлюсь, що вона зібралася кудись йти відпочивати, мабуть, бо дуже вже нарядна. На праздник. На свято. Обов'язково їй треба туди потрапити. Далі. Вот это у нас відьмочка, вона у нас була фаворитом на моей выставке модна лялька. Их там было у меня, по-моему, 6 или 7 штук. Ну, страшно торкатися, але вона гарна. Да, они очень были все совершенно разные. У каждого был свой образ, у кого была метелочка, у кого-то паучок на прогулке, у кого-то черный кот. В общем, эти куклы были фаворитами. Все приходили, восхищались, и очень мне приятно было слышать отзывы. Насправді, дійсно, така вишукана робота, дуже гарна ідея. І тут же як іще треба майстру показати себе, треба показати свою ідею в першу чергу. А вже технічний бік, технічна сторона, то це як доповнення теж основне, але ідея. І подивіться, тут гудзик навіть гарбуз, тут теж іще один бантик і шарфик, і тут стільки всього, я не знаю навіть на що звертати увагу, тому що тут і одяг, і тут спідничка дуже модна у цієї ляльки. Насправді, надзвичайна. Эту даже можна причесати, і косички заплісти. Руде волосся, ну це ж як же, без рудого волосся ж ніяк, насправді. Або чорне, або руде. Очень, коли ми їхали на виставку, а ми якраз в канун цього праздника, вже, так скажемо, всіми любимого в нашій країні їхали, я щось подумала, от, мабуть, було б неплохо пошити ось такі відьмочок. І вони дійсно произвели фурор. Подивіться, яка гарна прикраса. Я ще хочу показати, наскільки гарно зроблений капелюх. І тут є така посередині дротик якийсь такий. Можна їх немножко управляти по-разному. Цей дротик можна закріпити, як вам треба вже потім. І тут є ще теж дротик, щоб трималося. І ось такі дуже гарні елементи декору на капелюшкові. Така дівчинка, все-таки модна. Ну, а як же? Дівчинка. То нічого, що в неї віник там. Але вона ж дівчина і повинна бути модною. Надзвичайно класна лялька. І ще ось те, що в них немає ротика. У них є тільки очі. От як вам це не заважає створювати характер? Ну, вы знаете, многие это как бы тоже не понимают этот образ, но на самом деле эта кукла как бы эмоционально нейтральна. Она, в общем, ты в нее сам вселяешь настроение, и поэтому она как бы безобидная и нейтральная. Поэтому, мне кажется, очень даже неплохо. Мне именно этот стиль
так как два глазика, очень-очень понравился. Он знаете, был очень необычный. Вы дуже вдало малюєте образ, навіть без посмішки чи від того, що може бути на обличчі. Тут якраз усе настрій і усе, що є у цій ляльці, і все видно. Елементами декору, чи, можливо, там нарядним образом. Все це створює якраз посмішку кожної ляльки. Ну, оця лялька, видно, що вона посміхається. Ця, ну, в неї така трошки, знаєте, хитра посмішка. Так, є наступна лялька у нас. Ми подивимось на кухаря. Кухар з пляшкою. Пляшка ще й і зі штопором. Я покажу, як виглядає ця пляшка. Ви подивіться, наскільки добре тут Олена продумала образ пляшку зі штопором. Ось, як виглядає ця пляшечка, подивіться, ну просто неймовірно, неймовірно все це виглядає, так? І вона кріпиться, вона не впаде, вона буде тут. Так, і ручка прижимається. І виделка, і що там, ніж, ложка, ось, на фартушкові цього кухаря. Дуже охайний такий. І теж, бачите, образ. Одразу видно, який в нього настрій. Одразу видно, що він такий, він не простий кухар. Він собі знає собі ціну і знає, що він готує. Звісно, насправді. Да. Дуже цікавий, насправді, образ. І я дивлюсь, які черевички. Так, ось... обов'язково. Та ділаю я сама теж все, все сама. Тому от таку черевички гарні. Черевички тут теж видно, що вони спеціально тут пропрацьовані, вирізані, приклеєні і зроблені під натуральний образ. Так, їх можна і зняти. І знімаються? Так, вони всі знімаються, обувь вся знімається. Ну, це просто неймовірно. І в нього є тут ще і штанці, так? Да, можна перевдягати ці ляльки, цих ляльок, так справді? Ці не переодіваються, у них тільки обувь. І можна різні тапочки. Просто неймовірно. Так, і можна ще... А, що-то кишенька, положи, подивіться, в кишеньку можна щось покласти. У фартушкові є тут кишенька. Да, просто супер. Ну, я не знаю, тут можна годинами розглядати кожну ляльку. Насправді чудові. Я ще покажу з цього боку. І все, і будемо переходити вже до іншого образу, до іншої ляльки. Ось такий він. Бачите, трошки такий кремезний чоловік. Видно, що він кухар, що він стоїть, щось робить постійно. За плитою, можливо, так. Тобто тут навіть постать його. Це ж треба так розробити ляльку, щоб навіть постать продумати. Ось такий він кухар. Так? Переходимо до іншої ляльки. Ну, ви вже казали про таку феєчку, яка нам може допомогти, коли ми збираємося, вмиваємось, так? Ну, це, мабуть, такі ляльки, куди і тут можна чи мило покласти, чи можуть бути якісь засоби. Так, можна і косметику положити. Все, що теж можна дуже положити, гарна. Зроблена з такої тканинки, яка буде м'якенька і приємна до тіла, може бути чи така, чи банна якась, чи може якась інша. Ну, це махрова ткань, якби спеціально така для махрових халатів. Її можна зняти, це ангелочка, і повісити на десь в ванні. Да, да, от у неї така підставочка. Ну, підставочку прийшлось теж придумати, тому що ми їхали опять на виставку, і потрібно було їх як-то представити всім нашим посетителям виставки, як би не підвішувати. Ну, в общем, прийшлось придумати і підставочку. Дуже гарно. Да. Тепер іще у нас залишається лялька. Ну, я думаю, що ви вже ближче до неї і зможете нам показати її і ще й перевдягнути. Я думаю, що... Да, ну вот эта кукла, тут... она, конечно, это я уже недавно ею после уже выставки вдохновилась, и, конечно, мне теперь очень она нравится. Дуже да, гарно, здесь надзвичайно. Уже рисованные глазки, и волосы здесь натуральные, это натуральная овечка, и ее можно переодевать просто полностью, абсолютно все, можно снять и новый образ одеть. Мы можем это сделать, я думаю, так? Да. А посмотрите, сейчас... какая хорошая подставочка. Ну, подставку, я думаю, что я смогу показать, конечно. Так ближе нашим глядачам. Посмотрите, как это выглядит. Вы уявляете, у вашей ляльки есть, например, вот такой гардероб. Она может повесить сюда какие-то свои вещи, так, все это на вишачках. Вот, есть один образ, есть сумочка, есть у неї капелюшок. Ось, я думаю, що
що сьогодні вона буде в нас нарядна, так? Як ви думаєте? Якщо я в неї думаю, корона. Я думаю, одягнемо платье. Так, обов'язково. Треба сьогодні вдягнути їй ось таку гарну сукню, і щоб наша лялька, як її звати, до речі? Ну, ми її назвали Василіна. Василіна. І щоб Василіса. Да. Василіна, да, на українській. Щоб, так, щоб Василіна вже мала гарний, витончений і вишуканий образ. Ну, просто неймовірно. Це все виглядає. Є ще і віночок для неї. Бачите, да, не просто нас, так. Я ж говорю, можна одягати її, фантазувати. Ну, просто надзвичайно гарно, класно. Корона. Щас мене шокувала навіть її корона. Така от супер просто. Ну, от, виходить, у нас кофточка двохстороння, її можна і на білу сторону одягти. І на персикову, от вона така ну, у нас. Неймовірно. Трансформер, так. Як вам це вдається, стільки всього виготовляти для ляльки? Це ж треба прорахувати розміри. Ну, отак вона виглядить. Ну, яка гарнюня. Подивіться, неймовірна лялечка. Так, ось в неї такі є штанці. Так, да, у нас ще є тут обов'язково нижнє білье. І білизна навіть є для ляльки. Ну, супер просто. Ну, так? В общем, тепер ми будемо одягати на неї. А тепер сукня. Да, ось вона. Угу. Вдягаємо, ну от як так і треба, ніби. Так, у нас тут. І, можливо, якісь аксесуарчики, так, у неї буде зайчик потім в руках. В общем, отак платяшки міняємо. І взуття, ви ж теж шиєте взуття для кожної ляльки. Так, от це у нас обувь із натуральної кожи. Можете зі справжньої шкіри. Ви подивіться. Ну, неймовірні і красні, просто черветочки. Красні ботиночки теж. Теж навчилась, дуже цікава ця техніка. І, в принципі, не складно, якщо хочеться, то дитину треба пробувати і робити. Ви настільки вразили тим своєю майстерністю, тим, що є стільки всього для ляльок, і наскільки вони зараз можуть бути вишуканими, гарними. І кожен образ, він такий, ну, просто неймовірний. Бачите, і взуття є, і сукні, і різні модні аксесуари для кожної ляльки. Я не знаю, скільки часу забирає кожна лялька, я думаю, що дуже багато, так? Да. Мабуть, усе ваше життя це робота з ляльками. Ну, ні, звісно. Це я как бы недавно вот этим всім зайнялася. Ну, я маю на увазі зараз, на сьогодні. Да, сейчас я как-то очень увлеклась этим, мне очень это нравится. Ну що, Василина вже готова. Подивіться, яка зараз у нас нарядна лялька. Тепер треба кудись йти. Ну, вона ж прийшла до нас сьогодні в студію на ефір, так? Вона повинна бути модною, гарною, вишуканою, так? І... Ну, і можна, звісно, ще їй головний убор, якщо вот убрати і ось так, нашу. Діадему, то у нас вийде теж от такий образ. Така неймовірна дівчинка. Пані Олено, ну, дякую вам, що прийшли і скільки всього показали. Я так сподіваюся, що у вас будуть великі-великі успіхи. І ви ще підкорите і Європу, покажете там свої ляльки. Будемо до цього стремитися. Ті ляльки мають не просто образ, вони ще й мають душу. В кожну ви вкладаєте, і це видно. І свій характер, харизма. Кожна лялька, вона особлива. Сьогодні ми побачили ось такі неймовірні, вишукані речі. Я так сподіваюся, що глядачі, які нас бачили, теж надихнулися таким образом. І, звичайно, ми будемо чекати, коли ви до нас прийдете ще. Ну, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.